вітання! Ви дивитесь АТВ в студії Ольга Галицька і команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. А почнемо цей випуск з проблемного матеріала. Ті, хто зазвичай допомагає при важких хворобах, складних операціях, аваріях, тепер вимушені звертатися по допомогу самі. Сумський центр служби крові може опинитися під загрозою втрати свого статусу, а відтак лідируючих європейських позицій і перспектив. Причина тому – законопроект, внесений на розгляд Верховної Ради. В ньому йдеться про 100% повернення центрів крові у комунальну власність. Сумський обласний центр служби крові – заклад унікальний. Працює на засадах державно-приватного партнерства. 25% акцій належить обласній раді, 75% – компанії «Біофарма». Завдяки інвестору центр має сучасне обладнання. Всі процеси в ньому відповідають європейським стандартам. Продукцію роблять, да, із крові, і лікарства, і все. Самого високого качества, де дають 100% гарантію, що ніхто ніколи в житті не заразиться. Треба розвивати таке партнерство. Потому что оно дает результат. И там, где надо там действительно помочь какому-то больному ребенку, всегда они помогают, идут навстречу и никаких денег не берут. Оксана Смольникова пам'ятає, як 10 років тому за тромбоконцентратом для онкохворої дитини доводилось їздити до сусідів на Харківщину. Там часто отримували відмову, бо в пріоритеті свої пацієнти. З оновленням Сумського центру служби крові ситуація кардинально змінилась. Наші зараз батьки не знають, що значить заплатити за тромбоконцентрат. За Р-масу, за плазму. То есть они даже цен не знают на все это, вы понимаете? То есть если 10 лет назад мы со своего кармана должны были достать эти деньги и поехать еще доставить это сюда на себе, то сейчас этих рисков нет. Досвід партнерства влади і бізнесу виявився вдалим. Сумський обласний центр служби крові став флагманом галузі, а Суми – донорською столицею України, що підтверджується сертифікатом Національної книги рекордів. Численні закордонні вітчизняні делегації відзначили – центр – зразок для реформування всієї галузі. Саме про реформи і йдеться у проєкті закону про донорство крові та її компонентів. Щоправда, одна із статей не допускає можливості розвитку нових форм організації центрів, а веде мову про 100% повернення закладів у комунальну власність. Я восприняла эту статью, лично я, как национализация Сумского областного центра службы крови. То есть единственного центра, который соответствует всем международным стандартам, который вообще единственный в Украине такой. И наш центр – это один из лучших центров в Европе. Загроза втратити статус, а з ним інвестора і перспективи розвитку центру змусила звернутися за допомогою. Громадські організації, партнери, донори підписали звернення до обласних депутатів з проханням захистити центр крові. Хоч в комітетах Верховної Ради і говорять про 170 мільйонів доларів на оновлення станції переливання крові, цього за попередніми підрахунками вистачить лише на 13 установ, а їх в Україні майже 60. Без вливання денежних средств практично ми не можемо досягати рівня якості переробки крові. В виде ее безопасности в первую очередь, да, и в виде тех европейских изостандартов, которые требует сегодня Европа. За умови прийняття нового закону, функціонування та оснащення закладів служб крові повністю залежатиме від фінансування місцевих бюджетів, для яких це непосильний тягар. Ми будемо відставити, не знаю, як ще, будемо юридично відставити. Ну, ви самі розумієте, ну, нельзя подавати примір для того, щоб вже ж оно все працює, да? А ми зараз візьмемо, на чому сказати, давайте в государство зберемо. А ви спросили, у нас є можливості, да? Де ми будемо брати оборудовання, коли це буде, коли це буде. И что мы оставим людей без крови? Поэтому надо подходить по-хозяйски к этому, и с соображением, я считаю так. А кто-то там приходит, попиарится перед выборами, ну, слушайте, найдите другую тему и пиарьтесь. Підтримують голову ради обласні депутати, які самі є донорами. Немаловажно то, що сьогодні наша обласна і дитяча лікарня, і городська, в тому числі, вони оснащені практично на 100% препаратами з крові. Нужен особий підхід. Сама стаття, вот эта 26-я, вона, ну, не знаю, её, на мой взгляд, її треба все-таки доработати і проработати. І депутати Верховної Ради повинні кожен, от знаєте, як мені кажеться, на примірі нашої області треба подивитися, все взвесити і потім вже цю статтю вже чітко оттачувати. Сьогодні
знаете, псевдореформаторы пытаются, знаете, вот сделать из службы крови там, государственными или коммунальными, да, вот центрами. К чему это приведет? Не будет так влаживать государство столько денег, как сегодня влаживает частный бизнес. И я уверен, что государство не должно влазить со своими, там, знаете, какими-то хотелками или что-то. Есть хорошо развитая структура, хорошо она занимается, есть там 25% акций или засновники областной рады. Поэтому они должны всячески помогать. Поэтому ми, як депутати, будемо стояти на вашій стороні. Аби зберегти унікальний обласний заклад, депутати Сумської обласної ради на найближчій сесії звернуться до колег у парламенті з проханням вивчити досвід Сумського обласного центру служби крові і відповідально поставитись до розгляду проекту закону про донорство крові. Ольга Галицька, Максим Ткачов, Андрій Чишенко, АТВ. Обласні обранці планують зібратися 19 жовтня, а Сумська міська рада цього тижня збиралася на позачергову сесію, аби розглянути більшість питань порядку денного, що не були прийняті на попередньому засіданні. Новий депутат. Позачергова сесія міської ради починається з оголошення від виборчої комісії. Посвідчення отримує головний лікар обласної дитячої лікарні. Згідно з рішенням Сумської міської ради про дострокове припинення повноважень депутата Сумської міської ради 7-го скликання Рябинкова Олексія Віталійовича від Сумської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» визнати обраним наступного за черговістю кандидата в депутати Сумської міської ради від Сумської міської організації партії «Блок Петра Порошенка Солідарність» Змислю Ігоря Федоровича. На порядку денному 52 питання, 45 з них входять до пакетів. Про оренду земельних ділянок, поновлення договорів оренди, експертно-грошову оцінку земель, надання дозволів на розробку проєктів землеустрою та врегулювання земельних питань фізичних осіб. Усі рішення підтримують, як і 7 депутатських запитів. 29 за, рішення прийнято. Окремо розглядають рішення про надання в оренду земельної ділянки по вулиці Березовий Гай ТОВ «Амусон». Вони вийшли з пропозицією, щоб поруч, яка земельна ділянка знаходиться, щоб надати їм можливість побудувати там сортувальну лінію, але не таку, яка у них є, а з більшими масштабами. Якщо вони це роблять, то, будь ласка, хай вони це роблять. Це їх кошти, це інвестиції, це, друзі, не бюджетні кошти, але і оренда, до речі, буде 10 тисяч гривень, по-моєму, на місяць. За надання земельної ділянки 19 голосів. Рішення не прийняте. 19 за, рішення не прийнято. Стосовно рішення про поновлення договорів оренди земельних ділянок з будівельною компанією «Федорченко» виникають суперечки. Депутати кілька разів повертаються до голосування, але рішення не приймають. Наостанок обранці підтримують рішення про розроблення містобудівної документації на перетині вулиць В'ячеслава Чорновола та Люблінської. Тетяна Мостіпан, Руслан Павлов, АТВ. Попри переважно плюсову температуру на вулиці, в приміщеннях не так вже й тепло. Рішенням комісії з 10 жовтня сумські породіллі вже із теплом. Освітні медичні заклади Сум за зверненням керівників підключають до опалення з 12 числа. Щодо житлового фонду міста, тепло в оселях сумчан почне з'являтися з вівторка, 16 жовтня. У стінах міськради збирається комісія з питань техногенно-екологічної безпеки за участі освітян, медиків, тепловиків та комунальників. Усі, як один, запевняють, технічно до опалювального сезону готові. Вчора було відключено акушерське відділення комунальної установи Сумський міський клінічний пологовий будинок. Санітарні норми є? Десь обращення були щодо з проханням зараз включити? Ні, прохання було на даний момент. Чого найближчим часом очікувати від погоди, розповідають синоптики. Починаючи з 11 до 20, мінімальна температура очікується в межах від 2 до 5 градусів, а максимальна від 15 до 18. Добре. Комісія оголошує рішення стосовно шкіл, садочків і поліклінік. В разі невідповідності санітарних вимог температури розпочати завтрашнього дня. Це вже за рішенням керівників буде. Сам житловий фонд почнеться розгортання 16 числа, тобто вівторка. Тому що їм потрібно буде, згідно графіків, теплопостачальним організаціям, 3-5 днів для запуску. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Рівно 600. Саме така кількість студентів вищих навчальних закладів на Сумщині, починаючи з 2004 року, стали іменними стипендіатами голови Сумської облдержадміністрації. Про цьогорічну церемонію нагородження – репортаж наших кореспондентів.
На Сумщині 27 закладів вищої освіти, де навчається понад 36 тисяч студентів. Цьогорічними номінантами на право отримати стипендію очільника області стали 40 розумників і розумниць, що досягли високих результатів у навчанні, спорті, громадському житті, науково-дослідницькій роботі. В цьому залі зібралась, не побоюсь цього слова, інтелектуальна еліта нашої області, яка прославляє не лише наш регіон, а й всю Україну своїми успіхами, своєю науково-дослідницькою діяльністю, громадською роботою. Ця традиція була закладена ще в 2004 році, і вже 14-й рік поспіль ми це робимо, і вже 560 студентів за цей час отримали іменні стипендії. Тепер у цій когорті кращих 600 студентів. Нагороджуючи цьогорічних номінантів, глава області дякує студентам за їх прагнення до знань, а викладачам за те, що підтримують починання своїх студентів. Підкреслює, самоякість освіти і науки формує нині успіх кожної держави. Зараз особлива увага приділяється освіті, і це політика, яку проводить президент України, уряд, міністерство, наш департамент, міністр освіти і науки Лілія Михайлівна Гриневич відмічає Сумську область майже на кожному засіданні Кабінету міністрів України, як позитивний приклад для інших областей. Ваші знання і професіоналізм – це реально в майбутньому, та вже, мабуть, і зараз, це основа розвитку нашого регіону, його економічного процвітання і духовного відродження. Головне, щоб у вас була віра в себе і та невичерпна енергія, яка в вас є, вона ніколи не згасала. Розмір стипендії у кожного із них різний і залежить від рівня навчального закладу і особистих досягнень студента. Загалом – від 2000 гривень і вище. Стипендіати голови облдержадміністрації свої заслужені дипломи, квіти і конверти приймають з гідністю і задоволенням. Заради чого ти навчаєшся? Що мотивує тебе до навчання? Особисто для мене навчання є мотивація, тому що без навчання, ну, це особистий розвиток. Кожен із нас через пару років вже уявляє себе спеціалістом, а для того, щоб бути гарним спеціалістом, необхідно навчатися. Хочу поступити далі в аспірантуру і паралельно працювати. Мені просто подобається моя спеціальність, моя справа, і тому я просто це роблю. Це як добрий презент, тому це добре. Чи знаєш ти, яка там сума у конверті? Ні. Я піаністка, навчаюся на 4-му курсі нашого училища. Я їздила на міжнародні конкурси, всеукраїнські, обласні. Мені було дуже приємно, адже в нас повірив голова Сумської обласної адміністрації, що ми можемо, що ми майбутнє нашої країни. І було так приємно на душі за це все. Я хочу навчати маленьких дітей музиці, творчості, щоб вони також були творчі натури і щоб їм це подобалося. Нести прекрасне в їхнє життя. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Гарна, перспективна молодь. Шкода, що дуже мізерний відсоток впевненості в тому, що вони залишаться працювати на благо України. За даними нового звіту МВФ, Україну визнано найбіднішою країною Європи. Середньоофіційна зарплата українця – $325. Саме це, вважають експерти, призведе до подальшого зростання трудової міграції населення України. Що вже говорити про цю талановиту молодь? Лідери в Україні – майже 1,5 мільйона гривень для реалізації громадських молодіжних ініціатив. В обласному управлінні молоді та спорту підбили підсумки конкурсу проєктів 2018 року. У пріоритеті – національно-патріотичне виховання. Структурні підрозділи управління молоді та спорту, представники об'єднаних територіальних громад, громадські організації – усіх разом збирає традиційна колегія. Перше питання порядку денного – результати обласного конкурсу проєктів. Якщо у 2014 році на його реалізацію виділяли 500 тисяч гривень, то вже у 2018-му сума збільшилась майже утричі. Сьогодні, безумовно, Сумська область є лідером в Україні серед рівнем проведення конкурсу для громадських організацій. 1,4 мільйона гривень в 2018 році, більше 70 проєктів від громадських організацій. Ми збільшуємо фонд загальний, а це вже буде 1,5 мільйона гривень на наступний рік для громадських організацій. Самі представники громадських організацій розповідають, для них це унікальна можливість напрацювати власний потенціал. Така підтримка з боку обласного бюджету дала можливість, по-перше, зробити такий неформатний проєкт, який не вписується в пріоритети великих грантових організацій. А по-друге, вона дала можливість нам трошки піднятися як організації на ноги. Геопростір рівних можливостей, яку очолює Ольга Мальченко, вже другий рік поспіль реалізує проєкт «Табір миру». Мета цього табору – це навчити дітей комунікації, діалогу і вирішенню конфліктів ненасильницькими шляхами.
Тобто ми там збираємо діток, учасників бойових дій, вимушено переміщених осіб. І також у нас щороку десь 18-20 дітей приїздять із тих населених пунктів, які зараз знаходяться в сірій зоні, тобто в зоні бойових дій. Серед же традиційних проєктів – екоклін, а також місток поколінь. В останньому студенти збирають спогади дітей війни, а потім роблять з цього відеоматеріали. Більшість, а саме 19 проєктів від сумських громадських організацій. Посадовці констатують, не всі райони використовують потужний ресурс для розвитку своєї молодіжної політики. За співпрацю дякують Шості, Кролевецькому і Краснопільському районам. А от, наприклад, Липоводолинський район за час реалізації конкурсу жодного проєкту так і не надав. Навіть з Ямпільщини молодь подає проєкти і виграє не 5, не 6, а 60 тисяч гривень. А в Липоводолині молоді немає, так взагалі? Чи їм не цікаво? Чи, можливо, відділ комунікує таким чином, що молодь в Липоводолині взагалі не знає, що у нас є 1,5 мільйона гривень в області, які ми фактично роздаємо на реалізацію молодіжної політики в районах? Просто молодь про це не знає. Дедлайн – останній термін подачі проєктів на конкурс 2019 року – 24 листопада. В управлінні розповідають про основні зміни у законодавстві, які треба врахувати при подачі проєкту. До змін громадські організації мало виповнитися 2 роки. Зараз, на момент оголошення конкурсу, наголошую, на 30 березня 2018 року громадській організації має виповнитися 5 років. Зараз не потрібно подавати копію свідоцтва про реєстрацію, копію статуту не потрібно подавати, не потрібно брати довідку з Державної фіскальної служби, а це основні документи, з якими виникали проблеми. Озвучують ще одну новацію, яка дозволить підвищити якість проєктів. Говорячи про конкурс проєктів 2019 року, ми для себе розуміємо, що це фактично буде відбуватися 2 конкурси. Він оголошений в один термін, в один період, ми керуємося одніми нормативними документами, але фактично буде це 2 конкурси. Якщо громадська організація подає проєкт саме національно-патріотичного спрямування, вона робить повідомлення, вона приходить, здає свою заявку, говорить, це на конкурс НПВ окремо. Під цей конкурс, під цей пріоритет, буде сформована окрема конкурсна комісія, що дасть можливість, скажімо так, підвищити якість цих проєктів. Окрім реалізації обласного конкурсу проєктів, на колеги розглянули також питання формування бюджетного запиту для обласного управління молоді та спорту на наступний рік. Будемо говорити про принципи формування, будемо говорити про шляхи збільшення фінансування для того, щоб наша молодь мала дійсно певні ресурси в 2019 році реалізовувати свої напрацювання, реалізовувати свої заходи для покращення молодіжної політики і спорту на місцях в державі. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ. Складні операції без великих розрізів. Лікарі Сумської обласної лікарні виконують новим малотравматичним методом лапароскопії все більше оперативних втручань. В рамках обміну досвідом сучасна операція була проведена сумським хірургом спільно із київським колегою. Щодня 25-30, а щорічно 12 тисяч операцій найвищого рівня складності. На цьому поверсі у першому корпусі обласної лікарні практично без перерви працює кілька операційних. Лікар-уролог Андрій Колісниченко сьогодні оперує в парі з київським колегою. Установлен діагноз аденома предстательной железы. Розмір доволі значительний, тобто до 100 кубических сантиметров. Поэтому в даному випадку буде виконуватися методика, одна із різновидностей методик по удаленню предстательной железы, аденома предстательной железы, это позаділонна аденомектомія. В цьому випадку хірурги Сумської обласної лікарні діляться напрацьованим досвідом – знайти найменш травматичний спосіб втручання. Без вскриття мочового пузиря, без травми його стінки, без травми шийки мочового пузиря, вважається більш щадяще, ніж інші види оперативних пособів при таких випадках. Ну, це відкрита операція. Сьогодення медицини – це малоінвазивні хірургічні втручання, метод лапароскопії. Тож тепер київський хірург підказує сумському колезі найтонші нюанси операції, яку спеціальними мікроножицями виконують під мікроскопом. Те же самые хирургические манипуляции, которые выполнялись раньше открытым способом. То есть 100% практически то же самое делается, только из вот этих вот 3 небольших дырочек, отверстий, которые здесь в животе мы наблюдаем, вместо разреза, который был бы отсюда до сюда 15 сантиметров через все ткани. Хірурги Сумської обласної лікарні до 80% операцій виконують нині саме лапароскопічним методом. Ендоскопічні малоінвазивні операції ми оперуємо з 2011 року. Это трансуретральная резекция, то есть на предстательной железе мочевом пузыре. А литотрепсию, непосредственно дробление камней в мочеточниках и почках, с 2014 года. И вот в этой весной у нас появилась еще дополнительная аппаратура, которая позволяет делать и операции на почках. То есть, по сути,
точки на ді в урології по дробленню і удаленню камней розставлені на сьогоднішній день. З сумськими колегами ми дружимо давно, активно обмінюємося опитом. В чому-то у них опит більше, ніж у нас, в чому-то опит більше у нас. Тому наші зустрічі завжди дуже взаємовигідні і плодотворні для обох команд. От, сумчані молодці. В обласній лікарні говорять, маючи 14 операційних, які працюють в режимі 24 години 7 днів на тиждень, гостро потребують розширення. Саме тому 350 тисяч гривень коштів лікарні цьогоріч спрямували на операційну, де щотижня виконують до 5 операцій з ендопротезування суглобів. А найбільша мрія колективу – новий хірургічний корпус у майбутньому медичному містечку на вулиці Ковпака. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. У неділю українці вшановуватимуть мужність і героїзм захисників. Цього тижня на Сумщині на базі Надригайлівського професійного училища відкрили перший центр військово-патріотичного виховання. До кінця року в області почнуть діяти ще 5 таких закладів. А міська влада Суми обіцяє на 14 жовтня яскраве свято у програмі виставка військової техніки і зброї «Урочистий парад». До Дня захисника України презентували і новий гімн українського війська. У Сумах біля фонтану Садко відбувся флешмоб за участю військовослужбовців 27-ї реактивної артбригади та академічного хору училища імені Бортнянського. Святкування Дня захисника України у Сумах розпочинають музичними флешмобами. Незвичний тандем – хор училища імені Бортнянського і оркестр 27-ї бригади – виступає на трьох майданчиках міста. Один з них біля фонтану Садко. Виконуватимемо сьогодні в Сумах. Ми будемо вперше гімн Збройних сил України, який був ще започаткований. Ми певно, що в 90-х роках це був гімном Української повстанської армії, і його вирішили зробити гімном українського війська. Слова гімну – це видозмінений твір «Зродились ми великої години» Олеся Бабія. А сучасну музичну обробку здійснили музиканти під керівництвом Олега Скрипки. Допомогти сумським військовим у виконанні маршу взялися тендітні дівчата у вишиванках. Керівник хору налаштовував їх за власною методикою. Я коли їх тут настроювала на гарний такий характер, я їм казала, уявіть собі, ви всі козацького роду, ви в мене козаки і козачки, ви повинні заспівати так, щоб от зубів відскакувало. Загалом виконали три композиції – «Не за горами», «Армія з народом» та «Марш української армії», який сумчани чують вперше. Ірина Коплик, Андрій Чешенко, АТВ. День захисника України – це свято кожного, хто той чи інший час віддав свої знання, силу, мужність і професіоналізм в справі захисту нашої держави. Це справжнє свято мужності і самовідданості, які мають справжні оборонці, визволителі і захисники України. Свято, що стало уособленням святом усіх чоловіків. Тож, зі святом, наші захисники. Державне свято припало на неділю. Відтак, цього тижня маємо три вихідні. Є час помилуватися останніми теплими осінніми днями, порозмірковувати над плинністю буття і хоча на недовго відчути себе щасливими. А на сьогодні все. Зустрінемося за тиждень.